У запоріжанки Світлани Комар троє дітей. Жінка каже, отримати права зараз – першочергова справа для неї. Складала теоретичну частину іспиту вперше віднині з відеофіксацією. Я склала теоретичний іспит, прийшла одна відповідь невірна, а 19 вірно. Я не знаю про відеофіксацію, хоча почула про ці новини. Я хочу лише сказати, що стати в електронну чергу дуже важко. І мені, як мамі, яка годує, вночі в 00:00, замість того, щоб спати і набирати сил, чекати там чергу, якось зареєструватися, це важко. Чи перший раз складаєте екзамен? Ні, третій. Ні, третій, тому що не виходило. Щось не довчила, щось не зрозуміла. Вивчала заново, ходила до автошколи. Склала тільки теоретичну частину, а практичну – ні. Я хвилююсь перед практичною частиною. Руки трусяться страшно. Мені здається, так повинно бути. Тому що людині, якій видають права, вона відповідальна не тільки за своє життя, а й за життя людей, оточення, дітей. Тобто людина повинна скласти по-нормальному. Повинна навчитися і тільки потім отримувати права. Зараз плануються зміни до інструкцій, якими передбачена обов'язкова відеофіксація здачі теоретичного та практичного екзамену. Тобто екзамени на видачу посвідчення водія будуть складатися в два етапи, як і раніше – теоретичний, потім практичний. Після складання теоретичного іспиту особа допускається до практичного іспиту, який теж буде складатися з двох етапів. Перший етап буде проводитися на майданчику для початкового навчання транспортних засобів, і він буде тривалістю не менше 10 хвилин. Другий етап буде прийматися на вуличній мережі, і тривалість його не менше 20 хвилин. Раніше він не був регламентований, тобто раніше десь порядка 10 хвилин на особу. Під час обох етапів буде обов'язкова відеофіксація процесу приймання іспитів. За словами Олега Мустафаєва, відеофіксація практичного іспиту буде зберігатися в сервісному центрі протягом 3 місяців. Якщо людина не хоче складати іспит з відеофіксацією, це буде підставою для відмови їй у отриманні прав. Крім цього, в інструкції затверджена електронна черга до сервісних центрів МВС і змінився термін зберігання посвідчень водія. Кінцевий термін зберігання цих посвідчень водія буде 1 рік. Після цього ці посвідчення водія будуть анульовані і знищені. І особі доведеться заново проходити всі іспити. Може бути, що і навчання. Якщо термін дії свідоцтва і про закінчення учбового закладу перевищить 2 роки. Зараз в новій інструкції прописано, що особа, яка здає практичний іспит, може обирати, на якому транспортному засобі вона буде здавати іспит. Якщо особа здає на транспортному засобі сервісного центру, то з нею поруч присутній екзаменатор сервісного центру. А якщо особа здає на транспортному засобі учбової організації, то з нею поруч буде інструктор з учбової організації, а екзаменатор, який буде контролювати приймання іспиту, буде знаходитися десь в салоні, якщо це легковий автомобіль позаду, якщо грузовий поруч. Раніше все приймав екзаменатор сервісного центру. У сервісному центрі МВС зазначають, що продовжують працювати в умовах карантину. Реєстрація та прийом громадян здійснюється за попереднім записом. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.